Нові шкільні автобуси отримали одразу 23 громади Київщини. Два з них облаштовані спеціальними місцями для дітей з особливими освітніми потребами. Передача ключів представникам громад і освітніх закладів відбулася у Боярці на базі ліцею «Гармонія». Як це було, розповість Ася Хазова. Директор Гайшинської гімназії Віталій Білусько каже, що у школі вчаться 16 дітей сіл, які розташовані за 10 кілометрів від Гайшина. Є потреба довозу дітей, і той автобус, який у нас був, він досить був старенький, пристосований, зовсім не шкільний, але автобус, який ми довозили близько 3 років вже. І він постійно ламався, тобто виникла потреба заміни його на більш новий. Ми зверталися і в відділ освіти, і в громаду. Ну і нам от допомогли в цьому. Ми з радістю сьогодні отримуємо новий, великий автобус наш. Начальниця відділу освіти Яготинської міської ради Світлана Комаренко розповіла, що у громаді є вже 11 шкільних автобусів і зараз вони отримали 12-й. Якщо брати нашу громаду, то від центру нашого, від міста Яготина, найвіддальніше село – це більше 55 кілометрів. Але діти, у нас створено на даний час 4 опорні заклади, один з них знаходиться у сільській місцевості і 3 знаходяться в міській місцевості, тобто у місті Яготині. Серед 23 автобусів – 2 для дітей з особливими потребами. Один з них будуть використовувати у Білоцерківській громаді. Начальник управління освіти та науки міської ради Юрій Петрик каже, що хоч у школі і були створені умови для дітей з інвалідністю, а саме спеціальний ліфт, пандус тощо – але через відсутність автобуса не всі діти могли вчитися у бажаному освітньому закладі. Врахувавши те, що Біла Церква сама по собі велике місто, до нас в разі реформи долучилося ще 15 закладів освіти. І тому наша освітня мережа сьогодні має більше 22 тисяч дітей. На жаль, дуже велика кількість дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних школах і класах. Це більше, ніж 200 таких дітей. Тому ми вимушені були, реорганізуючи школи, створити класи у 5 закладах, де навчаються діти з інклюзією. Але серед цих всіх шкіл є одна особлива школа, де навчаються діти із ДЦП. Таких дітей 34. Діти перебувають на колясках, і добратися до класу, соціалізуватися, включитися повноцінно в освітній процес надзвичайно важко. Голова Київської обласної державної адміністрації Василь Володін зазначає, що за 2 роки громади отримали 60 автобусів. Він вважає, що потрібно продовжувати створювати опорні заклади, які мають повноцінне забезпечення, адже якість освіти потім позначається на результатах ЗНО. Ці автобуси придбані за кошти платників податків. Загальна сума 43, трошки більше 43 мільйонів вартість цих автобусів. 21 автобус звичайний, 2 автобуси для пристосовані також для дітей з особливими потребами. В цій вартості майже 30 мільйонів – це кошти державного бюджету. У нас в області успішно реалізується цілий ряд завдяки ініціативам президента України Володимира Зеленського, завдяки ініціативам уряду. Реалізується цілий ряд програм, в тому числі і ця програма «Шкільний автобус». Анна Мельниченко, Ася Хазова, Аніта Копеленко. Новини «Правда тут».